Марія навчається на 6-му курсі у медичному університеті. По закінченню працюватиме кардіологом. Розповідає, проєкт «Життя руками громадян» створили з подругою. Проєкт націлений на створення міні-симуляційного центру, в якому можна буде навчитися оказанню першої невідкладної допомоги. Ми хочемо, щоб там розміщалися тренажери, манекени, щоб всі бажаючі, не тільки студенти медичного, але й школьники. У журі 6 представників маріупольських вишів. Оцінюватимуть роботи від 1 до 5 балів. У такий спосіб оберуть 4 найкращі. Прежде всего, конечно, для нас важна социальная значимость этих проектов, научная значимость этих проектов, ну и насколько эти проекты будут иметь значение для будущего нашего города. Такие проекты, они очень интересны, отличают город Мариуполь от других городов тем, что вовлекают в активную деятельность студентов, сотрудников, научную интеллигенцию. Любити своє місто та дбати про довкілля. Розвитку саме цих якостей сприяє конкурс «Місто нашими руками» групи «Метінвест», вважають члени журі. Ми хотіли б, щоб всі проекти були реалізовані. Але, к сожалению, ресурс ограничен, і сьогодні ми якраз займаємося оцінюванням цих проектів по достатньо широкому спектру критеріїв. І один з них – це перспектива внедрення його в інших вузах або інших частях міста. Переможців визначать 22 квітня, а нагородять до кінця місяця. Анна Слюсарева, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало».